Ми будемо знову разом. Львів'яни, серед яких студенти, громадські культурні діячі та міський голова, у річницю анексії Криму записали звернення до тих, хто в окупації. Саме 27 лютого 2014-го на півострові вперше з'явились зелені чоловічки, а незгодні з політикою Кремля почали залишати півострів. Нині лише на Львівщину переселились майже 2000 кримчан. Аби підтримати тих, хто має мужність залишатись на захопленій території і досі вважає її частиною України, активісти громадської ініціативи «Кримсос» та Кримсько-Татарського культурного центру записали звернення кримсько-татарською із українськими субтитрами. Упевнені, Крим – це Україна, і все-таки ми будемо разом. Допоки ж повернення на рідну землю для багатьох кримських татар є неможливим. Вони облаштовують своє життя тут. Вже у березні запрацює релігійний центр кримських татар. Для цього орендуватимуть кімнати у приміщенні театру імені Марії Зеньковецької. Матимуть не лише місце для спільної молитви, а й навчатимуть усіх охочих мови та культури кримських татар. Для львів'ян, для місцевих жителів буде... Для львів'ян, для місцевих мешканців двері цього приміщення завжди будуть відчинені, щоб люди могли познайомитися з нами, дізнатися про нашу релігію, культуру і традиції. О наших традиціях, о нашій культурі.